Кременчуцькі новини в ефірі. Вечір добрий. Сьогодні в нашому випуску дивіться. Тіло жінки виявлено у водоймі. Волонтерів з Кременчука стало більше. Про поповнення у міському саду та кременчужанка перемогла на престижному конкурсі перукарської майстерності в Лісабоні. Дізнайтеся вже за кілька секунд. Сьогодні вранці до кременчуцьких поліцейських звернувся чоловік, який, будучи на риболовлі, виявив у воді тіло пенсіонерки. Відразу на місце пригоди виїхали як ДСНС, так і поліція. Було витягнуто з води дійсно тіло жінки. Давність тіла близько місяця. На сьогодні попередньо померло, являється жінка 31-го року народження, яка була в розшуці з початку жовтня і вважалася як безвісти зниклою. Також у нашому місті продовжуються випадки телефонних шахрайств. Поліцейські закликають кременчужан перевіряти інформацію та не віддавати гроші незнайомим людям. До кременчуцької поліції звернувся чоловік 63-го року народження, який повідомив, що його батьки повірили шахраям та віддали за його спасіння 40 тисяч гривень. Безпосередньо повідомили інформацію сином, і він відразу звернувся до правоохоронних органів. Ми черговий раз просимо всіх громадян звернути увагу та роз'яснити своїм батькам-пенсіонерам про те, якщо вночі надходять такого роду дзвінки, ні в якому разі не потрібно виносити ніякі кошти, ні в якому разі не перераховувати кошти, незрозуміло кому, всю інформацію, яку надходить, відразу надавати або ж рідним, або ж правоохоронним органам. Минулими вихідними від горя шахраїв постраждав також чоловік, якому зателефонували псевдопрацівники банку та повідомили, що потрібно змінити інформацію по його банківському рахунку. В результаті з його банківських карт було знято понад 13 тисяч гривень. Також співробітники поліції опрацьовують інформацію про випадки вандалізму на зупинках міста. Нова смарт-зупинка біля готелю «Кремінь» та в Крюкові. На сьогодні за фактом пошкодження зупинок як в Крюківському районі, так і в центральній частині міста правоохоронними органами взято інформацію під контроль. Ми аналізуємо відеоспостереження та встановлюємо осіб, причетних до скоєного. Ми звертаємося до всіх свідків та очевидців. Можливо, хтось бачив транспортні засоби або ж людей, що можуть бути причетні до скоєння цих хуліганських дій. Просимо повідомити цю інформацію в рамках конфіденційності до Кременчуцького відділу поліції. По всім випадкам правопорушень поліцейськими міста відкриті кримінальні провадження. Сергій Лашко, Віктор Петров, Кременчуцькі новини. Небайдужих хлопців та дівчат, які прагнуть допомагати людям, у нашому місті стало більше. У неділю завершилась програма «Кременчуцька академія волонтерства». Учасники проєкту відзначають, після навчання вони хочуть продовжити волонтерську діяльність і приносити користь суспільству. Софійці найбільше сподобалось працювати з дітками. Більше всього мені запам'яталось, коли ми їздили к маленьким діткам в приют. Там було всього 3 групи, але я пішла к самим маленьким. Вони такі мили, їм не хватает тепла, они постоянно хотели на ручки. Я ради этого и пришла сюда, для того, чтобы быть ближе к деткам, быть ближе к людям, дарить добро. А Каті найбільше запам'ятався майстер-клас надання першої домедичної допомоги. Я нашла собі дуже багато нових знайомств, я подружилась з багатьма людьми здесь, а також мені дуже запам'ятався курс, який ми проходили на второму занятті, це первой медицинской помощи. Мы все, у нас была возможность попробовать, нам было очень интересно. Нагадаємо, Кременчуцька академія волонтерства стартувала 21 жовтня. Заняття проводили в офісі молодіжного парламенту Кременчука. Учасники дізналися нову інформацію про те, хто такий волонтер, як потрібно спілкуватися з людьми, які проекти можна проводити в нашому місті, як їх робити. Проводили навчання різні спеціалісти, це і медики, це і досвідчені волонтери, це ті люди, які спеціалізуються у своєму напрямку. Організаторами програми є Кременчуцький міський комітет молодіжних організацій, молодіжний парламент Кременчука, за підтримки представництва Фонду народного населення ООН в Україні та Центру розвитку соціально-корпоративної відповідальності. У неділю після закінчення курсу усі випускники Кременчуцької академії волонтерства отримали спеціальні сертифікати. Побажаємо волонтерам-початківцям вдалих благодійних проєктів. Марина Корнійчук, Олексій Крижановський, Кременчуцькі новини. Цієї суботи у Кременчуці завершилися навчальні програми для молоді «Skills Lab» – успішна кар'єра та власна справа. Протягом 2 місяців більше 30 кременчужан отримали навички для досягнення успішної кар'єри та створення власної справи. В кожному місті в нас працює 2 напрямки – це, як і в Кременчуці, успішна кар'єра і власна справа. Наразі ми вже завершили цей проєкт у Львові, сьогодні в Кременчуці. Зараз відкрилась програма в Херсоні, в Дніпрі,
і буде стартувати з кінця листопада в Маріуполі. Організаторами проєкту виступили Центр розвиток КСФ і Фонд Організації Об'єднаних Націй у галузі народонаселення за підтримки Міністерства молоді та спорту України. У Кременчуці майстерня була реалізована за підтримки Кременчуцької міської ради, міського комітету молодіжних організацій та молодіжного парламенту Кременчука. Молоді люди з міста Кременчука протягом тривалості цього проєкту зустрічалися з тренерами, зустрічалися з успішними людьми і працювали над або бізнес-ідеями для власної справи, або над тим, як будувати свою кар'єру, впроваджуючи в життя різноманітні проєкти. Сьогодні ми подивимося на результати цієї роботи. На підсумковій зустрічі учасники презентували свої авторські дипломні проєкти, сучасні бізнес-ідеї, соціальні проєкти та стартапи. Вистачало оригінальних бізнес-концепцій. Відкриття хендмейд-майстерні, створення будиночку малюка у Кременчуці – це саме той зворотній зв'язок, який отримали організатори. Молодь активізувалася та горить бажанням створювати власний бізнес. Я познайомився з дуже многими цікавими людьми, це спікерами, тобто з людьми, які здійснюють практику в своєму ділі, мають якийсь бізнес свій і навчають чисто практичним навикам і знанням. Це проєкт, який спрямований на розвиток комунікаційних, організаційних здібностей, якихось бізнес-навичок, які потрібні як людині, яка прагне якогось кар'єрного росту, так і тому, хто хоче постійно розвиватися, досягати чогось нового та знайомитися просто з людьми, які вже є фахівцями у певній галузі промисловості, управління. Головна мета проєкту – навчити та мотивувати молодь розвивати і створювати власну справу саме в Україні, досягнута організаторами на 100%. Тож, побажаємо успіхів новому поколінню українських бізнесменів. Антон Воробйов, Віктор Петров, Кременчуцькі новини. Сьогодні на вулиці Гагаріна у житловому будинку номер 23 працівники керуючої компанії «Місто для людей» замінювали скло у вікнах. Ці дерев'яні рами, що потребували ремонту, робітники лагодили. Ми ставимо стекла товщиною 4 мм. Раніше ставили 3, зараз вже помічніше ставимо. Не так будуть розбиватися, повреждення будуть. Крепше стоять. Цей малосімейний гуртожиток був одним із найпроблемніших будинків. Система опалення, стан каналізації, вікна залишали бажати кращого. У міського голови це все було на контролі. Він на кожен апаратний, ми йому обіцяли. Тобто ми поетапно все, що міський голова Віталій Олексійович Малецький від нас требував, ми як би старалися виконувати вовремя і в срок. От ми в срок запустили отоплення, ми зробили каналізацію, тут замінили нову. Значить, зараз от останній етап – це остеклення, підготовка к зимі. Ми теж саме обіцяли, що в ноябрі місяці у нас лестничні клітки в цьому домі будуть остеклені. Сьогодні ми це закінчимо. Мешканка будинку Катерина Петрівна роботою працівників задоволена. У нас наладилось все в домі, швидше почали нам все робити тут, великий порядок почали наводити, хорошо працюють дворники тепер, стеклять нам вікна, в під'їзді нам зроблять ремонт. Ну, а так у нас по етажах там багато вже і сантехніку поміняли на деяких етажах, нам на четвертому поміняли сантехніку. Заміну шибок проводять також в інших будинках. Крім того, тутешні мешканці оцінили чистоту своїх дворів. Як вдається керуючій компанії боротися із опалим листям, прокоментувала Валентина Іванівна. Дуже раді, убрали дуже швидко всі листя, більше уділяється увагу внешньому виду, вулиць, міста, дворів. Життя налагоджується, добре б і далі так пішло. На територіях, де є ще багато опалого листя, працівники керуючої компанії пообіцяли прибрати до кінця тижня. Марина Корні Чук, Іван Ткаченко, Кременчуцькі новини. За перемогами кременчужан слідкують у Америці. Ольга, яка живе за кордоном вже багато років, розповіла кременчуцьким новинам цікаву історію. Кременчужанка Таїсія стала кращою на конкурсі перукарського мистецтва «Вела Тренд Віжн» у Лісабоні. Коли вона приїхала з Португалії, я у нее спросила, где-то в каких-то новостях это появится ли, и она мне сказала, что нет. И мне было очень обидно на самом деле, потому что такое достижение не каждый день случается. Мне очень захотелось, чтобы новости о моей подруге где-то появились, чтобы
щоб не тільки я об этом знала. Ми знайшли переможницю. Таїсія працює у салоні «Тет-а-тет». Що найцікавіше, це був перший конкурс, у якому кременчужанка брала участь. 43 країни участвували в цьому конкурсі, і було більше 80 учасників. Всіх нас поділили на команди, і в нашій команді було 5 країн. Тобто, якби, кожна країна, яка вот в команді, привезла победу. Тобто, і Україна, Тайвань, Голландія, Пуерто-Рико. И Греция, вот, ну, Украина. То есть вот мы, это была наша команда. Команда мала продумати повний образ моделі: зачіска, одяг, макіяж. А вже ж були деякі складнощі. Самое сложное было то, что моя модель была афроамериканка. Я первый раз в жизни не то чтобы работала, а вообще трогала афроволос. И... На самом деле не такие они уже сложные, как кажутся на первый взгляд. Завдяки участі у конкурсі кременчужанка мала змогу навчатися у найкращих перукарів світу. На даний момент Таїсі вже пропонують роботу у салонах столиці, але покидати рідний Кременчук вона не збирається. Уже поступали пропозиції, але на даний момент, ну, я люблю Кременчук, я люблю салон «Тет-а-тет», я люблю своїх дівчаток, і це моя команда. На даний момент я це не розглядаю. Надалі переможниця планує відточувати майстерність та досягати ще більших вершин. Ірина Серьогова, Іван Ткаченко, Кременчуцькі новини. У міському саду з'явилась нова мешканка. Знайомтесь, лисичка Соня. Наразі вона мешкає в одному вольєрі з єнотовидними собаками, але це тимчасово. Вже найближчим часом для неї збудують новий окремий вольєр. Історія появи лисички Соні у міському саду звична. Її принесли люди, які не могли самостійно опікуватись дикою твариною. І тепер молода і грайлива лисиця тішить своїми витівками працівників і відвідувачів саду. Люди теж купили дитину, спробували вдома тримати. Вона дійсно животне потребує дуже сильно великого уходу, внимання. Люди, як правило, ну, как бы на роботі. Ну і вирішили для того, щоб комфортно було животному, вирішили передати нам в городской сад. Теперь у нас вот есть Лиса Патрикеевна Соня. Вот она у нас теперь вот обитает, вы видите, играется мячиками. Соні 5 місяців, вона контактна і весела. Має ветеринарний паспорт із щепленнями, тобто є безпечною для відвідувачів. А ще лисичка постійно кипкує з єнотовидних собак. Сонька перепрыгує к ним туди, мячиками там їх, скажем так, дразнить. Ну, Соня более активная и, скажем так, в общении, и ко всему, как бы ищет к ним пути, чтобы поиграться. Ну, еноты, они ж мальчик и девочка, и как бы енот очень сильно ревниво относится, скажем так, к тому, как Сонька перелазит к ним туда. Для Соні вже найближчим часом збудують окремий вольєр для комфортного перебування усіх тварин. Ще один мешканець, маленький їжачок, врятований з лісу, також оселився у міському саду. Про це просили кременчужани, що знайшли його. Малий мешкає у дуплі старого дерева, яке перенесли у підсобку. Люди в Фейсбуці написали, вони гуляли по лісу і побачили його одинокого, маленького, і побоялися, щоб він не умер. Попросили, щоб ми його приютили в городському саду. То такое. Вот у нас живет маленький ежичек. Как только мы включаем обогреватель, ежичек начинает вылазить здесь и круги набрасывает. И он такой ручной, и по ногам у нас лазит, и по брюкам вылазит на руки. Он уже как бы обжился у нас здесь. А от щоб трагічних випадків, таких як з лисом Лисманом, не трапилося, у міському саду посилили заходи безпеки. Ми поставили дополнительные видеокамери, дополнительные датчики движения, дополнительные фонари, поэтому мы обезопасили всю нашу территорию. И теперь на сегодняшний день практически невозможно, скажем так, попасть на территорию предприятия незамеченным или для того, чтобы не сработала сигнализация. Я не буду говорить о всех нюансах, да, которые мы сделали. Ну, скажем, то, что можно сказать, я вам уже сказал. Олександра Демиденко, Олексій Крижановський, Кременчуцькі новини.
Центральний матч 17-го туру, останній у другій лізі, для цих команд перед зимовими канікулами видався нерезультативним, але багатим на небезпечні моменти. Воно й не дивно, адже зійшлися у протистоянні лідери змагань, команди, які претендують на підвищення у класі. А ще суперничали колективи із рекордною кількістю забитих м'ячів. В активі Гірника їх 34, та команда, яка найменше пропустила, Кремінь, у графі пропущені м'ячі має цифру 6. Як не дивно, попри статус фаворита двобою, Кремінь грав другим номером. Ігровою ініціативою більшість часу володіли гості. Підопічні Геннадія Приходька з перших хвилин зустрічі захопили контроль над м'ячем та позиційно атакували. Кременчужани ж обмежувались гострими контрвипадами. Перший небезпечний момент поблизу воріт господарів виник на 12-й хвилині. Під час передачі на підступах до власного штрафного майданчику помилився Серденюк. Цим миттєво скористався нападаючий Гірника Віктор Сахнюк. Він потужно пробив метрів із 13, та на щастя для наших земляків м'яч пролетів повз ворота. За хвилину гостра контратака господарів ледве не закінчилася голом. Костянтин Черній віддав передачу на Євгена Мурашова, і той вискочив сам на сам із голкіпером гостей. Лише в останню мить ситуацію врятував захисник Гірників. Запам'яталися також у першому таймі удар головою з близької відстані Костянтина Чернія та постріл з 12 метрів Євгена Сантропинського. Але на перерву команди пішли з нулями на табло. У другому таймі гра пожвавішала. Реальний шанс відкрити рахунок кременчужани втратили на 56-й хвилині. Чудовий навіс у штрафний майданчик виконав Богдан Бичков, і здавалося, Степанчук заб'є. Але на удар нашого півзахисника зреагував голкіпер гостей Данило Кучер. Через 7 хвилин вже Костянтин Черній був надзвичайно близьким до голу, та м'яч після його удару із порожніх воріт винесли захисники Гірника. Останні хвилини поєдинку команди догравали у підсумку 0-0. І в принципі нічийний результат став прийнятним для обох суперників. Кремінь залишився на першій позиції у турнірній таблиці із відривом у 2 пункти від Херсонського Кристалу, а Гірники на проміжному фініші впевнено посіли третю сходинку. Дмитро Демеденко, Сергій Лашко, Кременчуцькі новини. Погоду завтра вночі слід очікувати 0-1, вдень – -3, -5. Дякую, що з нами. Кременчуцькі новини за добу на телеканалі Кременчук. Не пропустіть. Побачимось.